Наймасштабніший соціальний проект в Україні. Програма «Єпідтримка» розширюється. Коли зможуть витратити ковідну тисячу на ліки люди старшого віку? Які саме послуги й товари зможуть дозволити собі підлітки? Як отримати підтримку українцям без смартфона? І чи справді соціальна програма президента змогла підтримати креативну індустрію в часи пандемії? Знову червона? В Україні різко погіршується епідемічна ситуація. Кількість нових випадків захворюваності на ковід різко пішла вгору. І усе це на фоні надшвидкого поширення нового штаму. Чи допомагає від нього вакцинація? Коли і кому варто робити бустерну дозу? Омікрон у Криму. Окупаційні ЗМІ повідомили про перші випадки захворювань. У Роспотребнадзорі переконують, інфіковані на ізоляції і під контролем медиків. Наскільки можна довіряти таким заявам? Наші журналісти читають між рядків офіційної хроніки і намагаються дослідити реальну ситуацію із коронавірусом на півострові. Про усе це в програмі «Інформдень» на телеканалі «Дом». Наймасштабніша національна соціальна програма розширюється. Українці від 60 років за програмою «Єпідтримка» зможуть придбати ліки на ковідну тисячу уже з наступного понеділка. У Міністерстві цифрової трансформації України нагадали, що кошти потрібно буде використати протягом 4 місяців із моменту їх отримання. І генерувати для цього окрему віртуальну карту не потрібно. Якщо ви вже зробили це раніше, то і розраховуватись в аптеці зможете нею. Буде можливість у людей, яким старше 60 років, купувати ліки, будь-які товари в аптеках по всій країні. І вони зможуть купувати товари аптек не тільки офлайн, а також онлайн. Не тільки в фізичних аптечних пунктах і в мережах, а також онлайн на сайтах, використовуючи певні там доставки, тому що це також важливо під час пандемії мінімально контактувати з іншими людьми. А у Міністерстві економіки додали, в банках перевірятимуть вік учасників програми «Єпідтримка», тож будьте уважні. Банки перевірятимуть вік людини саме у момент проведення платежу, тому от важливим фактором є те, що не важливо, коли людина відкрила цю картку, важливим буде саме той факт, чи є людині 60 років на момент здійснення транзакцій, на момент купівлі ліків. Також хочу нагадати, що кошти за програмою надаються на 4 місяці з моменту отримання їх, і витратити їх можна як онлайн, так і офлайн. І з нами на зв'язку вже Денис Іванов, це керівник експертної групи у впровадженні електронних послуг Міністерства цифрової трансформації України. Пане Денисе, доброго дня, я вас вітаю в нашому прямому ефірі. Добрий день. Я вас хочу обов'язково надалі коротко розпитати про важливі новації, які на нас чекають, а це не лише як можна в аптеці розрахуватися цією карткою, що робити, якщо немає смартфона, як скористатися програмою «Єпідтримка» нашим з вами співгромадянам, які наразі перебувають на тимчасово окупованих територіях, тимчасово анексованому Криму. Але давайте коротенько почнемо з того, чого нам ще чекати, перелічіть нам зараз у рамках програми «Єпідтримка» від цієї ковідної тисячі. Які нові? Так, новинок, до речі, багато. Вони будуть з'являтися щомісяця. Наразі, як ви правильно зазначили, 24 січня розпочинається можливість громадянам, які досягли 60 років та більше, можливість купити як онлайн, так і офлайн ліки в аптеках. Надалі розглядається наразі ситуація, щоб понизити віковий ценз, тобто щоб була можливість подати заявку та отримати виплати по програмі «Єпідтримка» для громадян, починаючи з 14 років. А у подальшому, можливо, навіть із 12 років, але це буде відомо більше до весни. Так само можна говорити про те, що зараз розробляється концепція, щоб розширити ті напрямки бізнесу або напрямки підприємницької діяльності, яким можна буде допомогти завдяки саме коштам програми «Єпідтримка». Зараз мова йде, наприклад, про якісь освітні установи та освітні послуги. Але, знову ж таки, хочу повернутися до цього питання більше пізніше, мабуть, у квітні, у травні місяці, коли буде офіційна інформація. Денисе, тут зрозуміли, ви поки залишаєтеся із нами на зв'язку, я вас ще стосовно цієї теми розпитаю, а поки надам інформації для наших глядачів стосовно того, що найближчим часом скористатися послугою «Єпідтримка» вже зможуть
підлітки з 12 років. Питання, на що вони зможуть витратити свою 1000 гривень, вже вирішили. Давайте подивимось і дізнаємось. Як отримати дитячий ковід-сертифікат? Додайте свідоцтво про народження дитини. Знадобиться серія та номер документа. Натисніть послуги. Ковід-сертифікати. Отримати сертифікат. Ознайомтеся зі згодою на передачу даних та поставте галочку. Сертифікати дитини з'являться в застосунку поряд із вашими. Тепер ви можете оформити спеціальну картку «Є-підтримка» в одному з банків-партнерів. Онлайн або офлайн. Діти, які досягли 14 років і мають ID-картку в дії, можуть згенерувати ковід-сертифікати самостійно. На що підлітки можуть витратити 1000 за вакцинацію? На послуги у сфері освіти, на харчування в школах, проживання в гуртожитках, на додаткові предмети ЗНО, купівлю книжок та періодичних видань, товарів спортивного призначення, шкільного приладдя та канцтоварів. Оце стосовно ковідної тисячі, тієї так званої, як ми її звикли з вами називати, для підлітків. Ми для вас підготували таку графіку, яку зараз продемонстрували в ефірі, щоб ви собі розуміли, глядачі наші, як це можна все згенерувати, як потім цими грошима наші підлітки зможуть скористатися. Пане Денисе, з вами давайте ми докладніше розберемося, що стосовно наших співгромадян, які, припустимо, в окремих районах Донецько-Луганської областей проживають, в Криму нині, можливо, які вакциновані тією вакциною, яка не сертифікована в Україні. Що їм робити? Покроково вони приїздять на територію підконтрольної України. І що далі? Як отримати сертифікат? Як отримати ковідну тисячу? Куди йти? Що робити? У кого питати? Ну, дивіться, процедура насправді однакова для всіх громадян України, незалежно від того, де вони знаходяться. Перш за все, потрібно, щоб громадяни мали 18 років, були 18-річними. По-друге, сертифікати ковідні мають бути згенеровані за стосунку дія. Це означає, що мають бути дві вакцини, повноцінно щеплення мають бути зроблені. І сертифікат ковідний має бути зелений, згенерований за стосунку дія. Після цього тільки з'являється можливість через застосунок подати заявку на отримання виплати по програмі «Є-підтримка». Для цього подається заявка через меню послуги і безпосередньо меню «Є-підтримка», де потрібно обрати банк, в якому громадянин хоче відкрити віртуальний рахунок, на який будуть здійснені виплати. Після цього протягом 10 днів з моменту подачі заявки виплати здійснюються банком на цей рахунок, на цю картку, тобто вже можна буде розраховуватись у перелічених вами категоріях бізнесу. Що стосується генерації сертифікатів на підставі вакцин, які, як ви кажете, не входять до переліку дозволених, потрібно ці питання координувати з сімейним лікарем, безпосередньо звертатися до МОЗ та НСЗУ, для того, щоб була можливість підтвердити та внести ці дані до реєстру. Тому що Дія перевіряє дані по сертифікації саме з реєстру НСЗУ. Денисе, що стосовно саме роботи Мінцифри? Тому що звучить все елементарно і всі роз'яснення начебто зрозумілі, але коли на справі ти починаєш це все генерувати і робити, то можуть виникнути певні складнощі. Чи є якісь, я не знаю, центри підтримки, куди можна звернутися, можливо, на сході, можливо, поряд із адмінкордоном для того, аби прийти і тобі фізично вже допомогли там. Кудись натиснули, куди потрібно. Ми з вами люди достатньо молоді, без ейджизму абсолютно, але тим не менш, ну іноді в нас можуть виникнути певні складнощі, що саме і як робити. То чи є такі центри, куди можна звернутися і там точно допоможуть? Так, є такі центри. По-перше, працює онлайн-підтримка як на порталі Дії, так і в чат-боті, і команда підтримки безпосередньо онлайн надає всі необхідні консультації. По-друге, є окремий веб-сайт, який так називається e8.ua, де є повна інформація стосовно того, як отримати, як подати заявку, як отримати виплати, як їх можна витратити згідно з умовами програми. Yeah. Що стосується офлайн-центрів, у нас в Україні відкрито більше, ніж 800 офлайн-точок. Це і пунктів вакцинації, це і в центрах надання адміністративних послуг, це і іноді в бібліотеках, де саме... А де цей перелік знайти? Дії, де допомагає ознайомитися, що от я знаю за цією адресою, є центр підтримки, можу туди піти? На сайті, на порталі, ковідному порталі Мінцифри є перелік таких установ з адресами, де можна знайти конкретну адресу по вашому регіону, який вас цікавить. І там може допомогти як згенерувати ковідний сертифікат, так і відповісти на всі питання, які стосуються програми «Є-підтримка», показати, натиснути,
розповісти і відповісти на всі питання, які стосуються як ковідних сертифікатів, так і програми «Єпідтримка». Та, пане Денисе, я вас вже маю відпускати. Ще коротесенько попрошу вас роз'яснити, а як бути тим, у кого немає смартфонів? Куди йти, як згенерувати і сертифікат, і отримати карту, чи звертатися до банку окремо, який алгоритм дій там, коротко? Да, хочу нагадати, що насправді, окрім віртуальних карток, так, зараз декілька банків вже почали випуск фізичних карток, кредитних карток. Програма є підтримка, можна підійти до відділення, у відділення банку і отримати фізичну картку, і далі її розраховувати. Що стосується безпосередньо питання відсутності смартфону взагалі, або відсутності дії у громадянина. Зараз проробляється програма, і на другий-третій квартал цього року буде концепція, згідно з якою можна буде отримати як можливість подати заявку, так і безпосередньо оформити всю необхідну інформацію для того, щоб стати учасником програми «Єпідтримка» і отримати виплати на фізичну картку. Денисе, тут почули. Я вам дякую за ці роз'яснення, за те, що знайшли час, аби долучитися до нашого ефіру. Денис Іванов, керівник експертної групи у впровадженні електронних послуг Міністерства цифрової трансформації України, з нами був на прямому зв'язку. Ми цю велику тему продовжуємо і поговоримо от про що. Надзавдання програми «Єпідтримка» – це допомога бізнесу, який найбільше втратив під час карантинних обмежень. Креативні індустрії, театри, концертні установи, книжкові магазини – те, без чого, в принципі, можна прожити, але чого нам так часто не вистачає. На що ж витрачають українці свою ковідну тисячу? Про це ми запитали у мешканців Одеси, Харкова і Херсона. Тож давайте почуємо, що нам відповіли. Ні, ще не потратили. Ну, наверное, на канцелярію, може, дітям. Такого плану, що то для школи нужне. Ну, на поход в кінотеатр. І, не знаю, може бути, в спортзал. Ковідну тисячу я вже отримав, потратити ще не потратив. Планую потратити на посещення кінотеатрів. Місті з сім'єю будемо посещати сеанси фільму. Вже отримав, вже потратив. Білет Інтерсіті Київ-Харків і в Харкові сходив в кіно. Получила ковідну тисячу, потратила на походи в театр, в зоопарк, на культурні мероприятия і на книжки. Да, получили, потратили на книжки ребенку. И на поход в кинотеатр. Ну, если можно будет потратить, то да, на нужные мне цели. Жду, когда пенсионерам можно будет покупать лекарства на это. Сильно много денег на это уходит. Спортзал. Тренажерный, да. А почему такой выбор? Потому что это ближе всего. На самом деле потратили на театр тоже часть, а часть на тренажер. На что потратить? На книжки. А почему решили именно на книжки потратить? Потому что на поездах не катаюсь, а на что еще тратить? Так хоть интересно. Еще не успела, хочу на книги. Художественную и нонфикшн. Хочу купить книгу «Радикальное прощение» и что-нибудь еще, не придумала. Что-то про генные ключи, наверное. А тепер давайте подивимося статистику, які сфери бізнесу отримали прибуток від президентської програми «Єпідтримка». З моменту запуску програми «Єпідтримка» українцям на спеціальні картки було перераховано майже 7,3 мільярди гривень. Витратили понад 1,5 мільярди гривень. Українці витратили 1000 програми «Єпідтримка» на книжкові магазини – 502 мільйони гривень, кінотеатри – 404 мільйони гривень, театри, концерти та розважальні послуги – 194 мільйони гривень, залізничні та авіапасажирські перевезення – 180 мільйонів гривень, спорт – 145 мільйонів гривень. І далі на зв'язку з нашою студією Лариса Потасюк, це заступник міністра культури та інформаційної політики України. Пані Ларисо, я вас вітаю. Вітаю. А ви нам скажіть, якщо не секрет, ви вже отримали ковідну тисячу, якщо так, то на що витратили? Можете поділитися? Отримала 1000 гривень і в першу чергу буду витрачати на книжки для дитини. А як вам та статистика? От ми зараз оприлюднювали та ті цифри, окрім статистики сухої, поділилися так само і думками наших з вами співгромадян, які розказували, хто куди витратив, хто що придбав. Як вам ці цифри, ну і загалом витрата ковідної тисячі українцями? В першу чергу хочу сказати, що ця програма дуже блискавично ефективна. І ми надіємося, що завдяки тому, що вона стала популярною серед громадян, вона досить підвищить доходи також наших культурних інституцій.
Порівняно з 2020 роком знизилась доходність трошки на 10-15, підвищилась на 10-15 порівняно з 2020 роком. Тому що якщо говорити про кінотеатр, наприклад, у них в 2020 році взагалі знизилась на 40%. Зараз це в межах там, 25%. І зараз, коли буде діяти ця програма, ми бачимо, що кінотеатри дуже багато відвідують. І вони є на другому місці по популярності. Тому надіємося, що таким чином ми зможемо повернутися до тих критеріїв, які були, і до рівня доходів наших закладів культури, які були до ковідного періоду. Тобто, ну, за основу беремо 19-й рік. Так, пані Ларисо, або навіть їх підвищити, якщо ми говоримо не лише про заробітки і про прибутки, але й про таку культурно-просвітницьку місію. Я не знаю, чи планувалося це на якомусь етапі, коли продумувалося загалом цей механізм видачі ковідної тисячі, підтримки нашого бізнесу і тих сфер, які постраждали від локдауну. Ми, готуючись до ефіру, у Ньюзрумі обмінювались думками. І от звучала одна надзвичайно цікава, якою хочу з вами поділитися, і щоб ви розказали, що ви з того приводу думаєте. Діляться стосовно того, що і в театрах, та і в книжкових магазинах, ну, з'явилася явно та публіка, яка раніше, можливо, туди набагато рідше заглядала, але зараз це люди, які прийшли, подивилися, їм сподобалось, і, можливо, це вже в таку гарну звичку якусь переросте, і, ну, такий додатковий бонус від цього механізму є підтримка. Ви це також відчуваєте? Чи, можливо, це ми щось не придумували? Ні, ви абсолютно відчуваєте ситуацію. Ми дійсно працюємо над цим. Я вам хочу навести приклад, як здійснювалася підтримка інституційна в 2020 році наших інституцій. Це фактично була компенсація їх витрат. Ми зрозуміли, що таким чином ми не підвищуємо попит серед громадян і залученість до культури. І в цьому році, завдяки, в 2021-му це почалось, завдяки саме її підтримці, ми спостерігаємо, що культура дуже популярна. І хочемо, щоб це було не таке короткочасне одноразове рішення, тобто державна підтримка, а щоб це було системне державне рішення. І зараз пропрацьовуємо, як можна її розширити, в тому числі через інші форми державної підтримки і державні програми. А коли це буде розширено, ви, пані Ларисо, обов'язково знову включайтеся в наш ефір для того, аби розказати нам, нашим глядачам, а що нового з'являється і в тій програмі є підтримка, зокрема. Лариса Петасюк, заступник міністра культури та інформаційної політики України, з нами була на прямому зв'язку, за що дякуємо. Це «Інформдень» на телеканалі «Дом». Ми продовжуємо і будемо для вас аналізувати наступний вектор цієї теми. Про ковідну тисячу поговорили. Далі, що ж у нас із протидією COVID-19 в Україні? Івано-Франківська область може знову потрапити до червоної зони епіднебезпеки. Це повідомлення Міністерства охорони здоров'я. По області критичний рівень та динаміка госпіталізації. Водночас збільшується кількість помаранчевих зон, їх уже 7. Це Житомирська, Івано-Франківська, Львівська, Рівненська, а також Сумська, Тернопільська та Чернівецька області. Також побільшало нових випадків інфікування, підтвердили 20156 нових випадків зараження коронавірусом. Серед тих, хто захворів, майже 2500 – це діти, померло 150 людей. У лідерах за кількістю інфікованих – Івано-Франківська, Львівська області та місто Київ. У Донецькій області захворіла 631 особа, у Луганській – 251. Ми ще не можемо говорити про домінування штаму «Омікрон», але те, що він уже є на території України, говорить про те, що нам потрібно готуватись до великих цифр кількості випадків коронавірусної хвороби. Особливості омікрону – те, що в нього значно коротший інкубаційний період – від 2 до 5 днів. Передається він в 7 разів швидше порівняно з штамом Дельта, який циркулював на території України в попередню хвилю. І з нами на зв'язку вже Наталія Виноград, це епідеміолог, доктор медичних наук, професор, головний спеціаліст Міністерства охорони здоров'я України за спеціальністю епідеміологія. Наталія Олексіївна, доброго дня, я вас вітаю. Вітаю всіх. Ви нам розкажіть, ви як споглядаєте на ситуацію із розповсюдженням COVID-19 в динаміці зараз? На ваш розсуд, це чергова хвиля, це через те, як ми провели всі новорічні свята кілька тижнів тому, чи це той омікрон бушує? Розкажіть нам. Це, мабуть, все разом те, що ви назвали, тому що однозначно це прийшов омікрон, він сьогодні має планетарне поширення, домінуючий.
генетичний варіант на всіх континентах. Ми його теж дістали, але ще в грудні місяці. І за свята абсолютно зросла кількість хворих внаслідок недотримання протиепідемічних заходів. Головна причина – ми всі на ялинках, ми всі були на забавах, в гостях, ми їздили, до нас приїжджали. І це все разом називається перемішування населення простим терміном епідеміологічним, або, як ми кажемо, процеси глобалізації і розвиток міграційних процесів. Тому не могло бути інакше. Це той генетичний варіант, який сьогодні охопив планету. Та, ну і стосовно вакцинації, я вас хочу розпитати, стосовно тієї бустерної дози, зараз додам інформації. В Україні від коронавірусу зробили понад 29,5 мільйонів щеплень, двома дозами вакцини 14,5 мільйонів. А з 6 січня у центрах масової вакцинації та поліклініках роблять бустерну дозу. Після введення цієї дози можна буде отримати новий ковід-сертифікат, який діятиме 270 днів, а згенерувати його можна буде в Дія вже наприкінці січня. Мешканці Києва вже йдуть за бустерною дозою до пунктів вакцинації. Давайте їх послухаємо. Обов'язково. Обов'язково. Просто нас дві ті прививки може і спасло. Ми дуже в легкій формі переболіли. Один день. 37 там була температура і все. А ми зробили аналіз, у нас ковід був. Я думаю, що після другої прививки падає імунітет, да, захисні функції. Да, тому потрібна третя бустерна доза. Ну, а чому б ні? Звісно, якщо то треба, значить, треба буду робити. Тому що жити хочеться, не хочеться боліти. Я після інфаркту, потім боліла коронавірусом, і все, я лежала, і я не виходила півгода, почти не виходила, не общалась з ким. Перевагу надають при отриманні бустерної дози МРНК вакцина. Це може бути Pfizer або Moderna. Хоча інший тест не заборонений до використання. Головною умовою є отримання бустерної дози. Це наявність перших двох вакцин з терміном не менше, ніж 6 місяців. Тобто після проходження 6 місяців після отримання другої дози можна звертатися для отримання бустерної дози. Наталія Олексіївна, наразі жваві дискусії навколо цієї теми. Ви нам розкажіть, наскільки ця доза бустерна потрібна і чи вона ефективна для нового штаму? Зараз це омікрон, можливо, завтра-післязавтра буде ще щось новеньке. Дуже актуальне питання, яке в всьому світі не має однозначної відповіді. Повідомлення з низки держав, ну, я беру, до прикладу, Ізраїль, це дуже високодисциплінована і дуже правильно організована імунопрофілактика в цій державі. Там вже є офіційна заява про те, що використання четвертої бустерної дози не дало епідеміологічної ефективності. Тобто, кажучи простою мовою, не захистило тих людей, і люди захворіли, незважаючи на повторне введення цього антигену. Відповідь тут зрозуміла, тому що ну, це все ж таки вакцина, яка була зроблена проти попередніх генетичних варіантів. А зараз, якщо в березні з'явиться вакцина проти омікрону, так, я згідно, це буде дуже доцільно і можна сподіватися на високу ефективність тоді того щеплення. Наталія Олексіївна, а що робити тим, хто зараз готовий, припустимо, робити цю бустерну дозу? На що їм слід звернути увагу? Чи то потрібно проконсультуватися, чи то зробити якісь додаткові дослідження для того, аби зрозуміти, вже можна робити, вже необхідно чи ні? 6 місяців – це перша дуже важлива і обов'язкова умова. Так. І друге – це треба поради сімейного лікаря, стан здоров'я на момент щеплення. Людина повинна бути клінічно здорова. Це дуже важливий момент. Щодо інших показань – це є добровільна згода людини на здійснення цієї додаткового введення вакцини. А що ви скажете стосовно тієї вакцини, яку саме слід вводити в разі, якщо людина захоче робити цю бустерну дозу вакцини? Ми спілкувалися попередньо із вашими колегами. Вони кажуть, що, от, припустимо, якщо людина робила, я зараз як приклад кажу, два щеплення вакциною Pfizer, то, припустимо, ту бустерну дозу треба робити модерною, бо так все краще спрацює для імунітету. Чи це достовірно, чи це поки лише на рівні якоїсь уяви? Ми зараз з вами перебуваємо на дуже цікавому етапі, якого людство ніколи не знало. Ми зразу маємо дуже різні вакцини за типом навіть виробництва, від тих наших сталих, які ми знали, інактивовані вакцини китайська, яку користуємо в Україні, і до тих нових, які взагалі перший раз використовуємо.
Другий момент – це є третя фаза. Це не є вакцини, які з завершеними результатами їхніх досліджень. А тому тут зараз на цьому етапі і йдуть порівняльно використання різних схем тих чи інших препаратів. Різних за типом виробництва, різних за дозою. І однозначно я сторонник нашої класики вакцинології. Маємо мати стандартний препарат, який стандартно використовуємо як на створення первинного імунітету, так і на повторні ревакцинації. Досвід наш попередніх десятків років свідчить, що це один з найкращих варіантів, оскільки імунна система чітко відповідає на певні антигени. І ми, якщо хочемо підсилити імунну відповідь, то треба той самий антиген і використати. А якщо ні, то ми повинні тоді, очевидно, починати стартову вакцинацію з первинних доз. Зараз відповідь буде сформована, я думаю, до літа кінцево про ефективність різних варіантів співставлення вакцин. Тобто на даний момент, я зараз коротко резюмую, а ви просто скажете, правильно зрозуміли чи ні, якщо людина, припустимо, робила дві дози Pfizer-у попередньо, бустерну дозу так само треба робити Pfizer-ом. Найбільш оптимальний варіант. Якщо ні, допустимо використання інших вакцин. Почуто. Наталю Олексіївну, я вам дякую, що ви знайшли час, аби долучитися на кілька хвилин до нашого ефіру. Ми вам завжди тут раді і дякуємо за появу в цьому ефірі. Наталія Виноград, доктор медичних наук, професор, головний спеціаліст Міністерства охорони здоров'я України за спеціальністю епідеміологія, була разом з нами в ефірі. Ну і надалі в нас є ще важлива і цікава тема, яку ми хочемо для вас висвітлити і дізнатися достовірну інформацію щодо епідситуації в окупованому Криму. Зробити це досить проблематично. Проте правозахисники, місцеві мешканці кажуть, статистику окупаційна влада навмисно занижує. Із понеділка на півострові знову вводять карантинні обмеження. Усіх людей старших 60 років відправляють на самоізоляцію, а половину бюджетників – на дистанційну роботу. Усе це через поширення нового штаму Омікрон. Справжню ситуацію на півострові досліджує наша колега, кримчанка Мілена Амеді. Омікрон в Криму. Тамтешні ЗМІ повідомляють, що на півострові зафіксовані перші випадки захворюваності на новий штам коронавірусу. Роспотребнадзоря переконують, інфіковані омікроном перебувають в ізоляції. За контактними особами ведеться медичний нагляд. Але реальну картину дізнатися непросто, хіба що прочитати між рядків. Якщо на самому початку пандемії російська влада стверджувала, що коронавірус на півострів завезли з материкової частини України, то цього разу жодних деталей не повідомляють. І це насторожує. Звинуватити вдруге Україну не вийде, адже, ймовірно, омікрон завезли з Росії. Від туристів для заселення в кримські готелі тоді вимагали QR-код про наявність вакцинації. Однак нічого не заважало на новорічні свята орендувати квартиру за оголошенням. А з відвіданням громадських місць взагалі не було жодних проблем. Адже підконтрольна Кремлю влада півострова наприкінці грудня скасувала QR-коди в громадських місцях. Відвідати ресторани, кінотеатри та торговельні центри міг кожен бажаючий. З 17 січня у Криму знову діють ковідні обмеження. І без QR-коду нікуди, навіть на роботу. Таким чином російська влада змушує кримчан вакцинуватися. Щоправда, виключно препаратами російської розробки, які не зареєстровані Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Тож щеплення визнається дійсним тільки в Росії та у Криму. Тож, щоб мандрувати світом без проблем, кримчани спочатку їдуть за вакциною на материкову частину України і тільки потім вирушають у подорож. Нагадаю, що пункти щеплень ще з грудня працюють безкоштовно на КПВВ «Каланчак» та «Чонгар». Детально про це я розказувала на ютуб-каналі «Как там дома Крим». Там ви також знайдете інструкцію з отримання міжнародного сертифікату вакцинації. Якщо ви досі не щепилися і плануєте виїзд за кордон, ця інформація стане вам у нагоді. Адже використовувати у Криму вакцини, схвалені ВООЗ, російська влада не планує. Наразі на півострові стверджують, що повний курс вакцинації російськими препаратами пройшли більше, ніж 800 тисяч кримчан. Фіксують щоденно в середньому по 200 випадків захворювань коронавірусом. Однак перевірити правдивість цих даних, як і інформацію про захворюваність на коронавірус у Криму, неможливо. Росія вже 8 років не пускає туди жодні міжнародні організації та моніторингові місії.
Це була Мілена Меді. Підписуйтесь на телеканали Дом та UA в соцмережах, щоб нічого не пропустити. Села Княнка у нас. До зустрічі. А я дякую моїй колезі Мілені Меді за такий змістовний аналіз і аналітику тієї ситуації, яка відбувається реально у Криму із розповсюдженням COVID-19 і нового штаму Омікрон. На цьому, панове, інформдень буде завершуватися. Я вам дякую за увагу, за те, що ви дивитесь нас. Залишайтеся з нами обов'язково. Іншу інформацію, важливу та цікаву, отримуйте далі з наших випусків новин. Це був інформдень. Ми зустрінемось вже в понеділок о 12:10 традиційно. Давайте тримайтеся разом.